Вітаю вас в ефірі першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. В Кривому Розі ведеться активна робота з дітками з числа ВПО. Малеча була вимушена покинути свої домівки через окупацію чи бойові дії та переселитися до Кривого Рогу. Тож, аби їх психологічно розвантажити та допомогти забути ті жахіття, які вони пережили, для них проводять різноманітні заходи, а також заняття на території Сексаганського району, зокрема. І сьогодні про це нам більш детальніше розповість Катерина Горенко, членкиня районного методичного об'єднання психологів району, та Марія Кулиненко, завідувачка сектору з охорони праці, безпеки життєдіяльності та організаційно-господарських питань відділу освіти Сексаганської райради. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Зокрема, розпочнемо з самого початку. Коли ось ця робота розпочалася дуже активно? Коли ви почали саме працювати з дітками з ВПО? З початку бойових дій наше місто стало домівкою для багатьох внутрішньопереміщених осіб. Це ні для якого вже не секрет. І поступово починалась робота з цією категорією людей. Тобто люди приїздили, реєструвались, потім розміщались. Хтось по квартирах, хтось по спеціальних пунктах. Так? І тоді воєнна адміністрація міста дала завдання воєнній адміністрації району, і вони прийшли до висновку, що цих людей, не тільки дітей, але цих людей, ці сім'ї обов'язково потрібно адаптувати, психологічно розвантажити. І вже на початку бойових дій, на початку війни у нас почалась з ними поступова робота. Тобто це якась спочатку така невеличка була робота, направлена на невеличку кількість дітей, так? А потім вони поступово-поступово приїжджали, і вже ви так масово почали так працювати. Голова нашого району, він дав завдання, щоб вони відчували себе як криворіжці. Нам потрібно було зробити усе. Це і для дітей, і для дорослих. І тому ми завдання почули, і почали її поступово всі разом увесь район організовувати. А зокрема, з яких занять, з яких заходів все ж таки розпочали? Що, от, за що взялися в першу чергу? Як допомагали діткам забути те жахіття, перезавантажитися? Ну, в першу чергу, перші наші зустрічі – це були знайомства. Вони знайомились між собою, ми знайомились з ними. І перші заняття, в основному, це були на стабілізацію їх емоційного стану. Для того, щоб їм було більш емоційно комфортно у нас, тому що хтось знайшов житло, хтось мешкав разом, і їм було складно. Ми з ними знайомились, спілкувались, і перша наша робота – це були в основному арт-терапевтичні такі заняття, тому що арт-терапія – достатньо потужний такий інструмент саме для роботи з емоціями. Тому перші заняття були ось такого направлення у нас. А що робили? Ліпили, малювали чи ще щось інше? І ліпили, і малювали, і створювали браслети, наприклад. Коли ми плели браслети, вони потім попросили, а можна ви наступного разу нам принесете ще оцих стрічок, ми наплетемо і передамо на ЗСУ. Ну, добре, нехай буде так. То вони тоді активно дуже залучались до будь-якої діяльності, яку ми їм пропонували. Вони з радістю це робили і робили самостійно вдома потім ввечері. Я, якщо приходила, я їм залишала завжди ще матеріал, з яким вони могли працювати потім самостійно. І з якою періодичністю ви зустрічалися? Ну, взагалі, заходи з ними проводились щодня, а як психолог, то щотижня це було обов'язково, ми зустрічалися. Я також знаю, ви проводили такі міні-свята, можна сказати. Діткам дуже подобалось, тому що я також була на одному із них і бачила ці емоції. Що проводили? Згадайте, будь ласка, нагадайте нам. Можна ще трошечку про роботу щоденну, потім вже до свят. Щоденно працювали психологи, певний день тижня психолога, інший день тижня логопеди, інший день тижня спілкування з дітьми, які раніше, пам'ятаєте, коли в Донецьку ця подія сталася? Спочатку з них почалося, то також ці діти приїздили до нас, ці сім'ї, і ми знайомили їх, сім'ї з Донеччини, з Луганщини, вони вже більш адаптовані, і вони допомагали адаптуватися нашим також. Дуже щільно залучені заклади дошкільної освіти, вони щоденну роботу проводили. Двічі на день в літній період, і вже коли літо завершилось, звичайно, один раз на день, тому що більшість дітлахів навчаються. І освітній процес ніхто не припиняв, звичайно ж. І створювали їм усі умови, щоб вони могли і навчатись, і розвиватись, і адаптуватись.
діти, а також дорослі. А і також позашкілля. Так, можна ще зараз просто згадаємо, поки ми не забули. Ви сказали, що долучалися переселенці з Донеччини, допомагали вам. Так. Це який вік? Це діти чи вже дорослі? Просто це цікавий більш, цей момент. Ми брали дітей середньої ланки освіти та старших дітей. Тому що вони вже це відчули самі і вони вже мають досвід, з яким можуть поділитися. Це ваша така своя практика, так? Це наша так, була розумію? Ідея. Угу. Так. А ви взагалі дізнавалися, десь є ще таке, десь практикується подібне? Ми не цікавились, ми знаємо про наш район, капсульно ми робимо. Ну це дієво. Впроваджуємо. Це дуже дієво, тому що діти, які тільки не приїхали, вони ще це жахіття перед очима, вони ще не можуть адаптуватися, вони ще такі більш замкнені, більш напружені, але більш емоційні. Тому що для них починається тільки робота з ними. Ну, будь-яка дитина, вона спокійно собі жила в своєму місті, в своїй рідній домівці, розвивалася, раділа, відчувала дитинство, а потім трапилось жахіття, яке когось менше торкнулось. Деякі міста менше постраждали, деякі сильніші вже в перші дні. І ті діти, вони дуже налякані, дуже. І дорослі діти, вони дуже довго адаптуються, тому їм було легше. Ми навіть потім, хто раніше приїхав, наприклад, у місто, вже декілька місяців, і новенькі, які приїздять, ми також їх знайомимо. Тоді, ну, потім інші, звичайними дітьми з нашими криворіжцями, тому що спочатку ми так сильно включились в роботу з внутрішньопереміщеними особами, що потім зрозуміли, а наші діти? А їм також нічого не можна, у них також був карантин, у них також воєнний стан. І ми потім ще стали практикувати звичайних наших криворіжців, середовище роботи криворіжців, внутрішньопереміщені особи раніше, внутрішньопереміщені особи в період цих бойових дій. І їм також всіх об'єднували, можна так, сказати, так, під одним таким дахом так, на так. одному майданчику. Так, особливо для заходів. Соціалізація іде, виходить. Так, так. Адаптація, соціалізація, розвиток. Так. І, зокрема, про ці заходи, так. Так. Тому заходи... що ви на відкритому повітрі проводили, я знаю. І на відкритому, і на закритому. На відкритому це було простіше, тому що карантинні вимоги ніхто не відміняв. Тим паче для внутрішньопереміщених осіб. У нас є люди, які за цим дуже пильно слідкують. Наші медики, наші інші ланки освіти, і не тільки освіти, виконкому. Тобто ми дотримуємося усіх вимог. Ми не можемо їх поруч посадити дуже або навпаки. Тому так, спочатку було на відкритому повітрі. Ми дивились програму як для наших дітей, не при воєнному стані, не при карантинних обмеженнях. Тобто туристичні заходи, краєзнавчі заходи, розважальні заходи, вікторини, різні заходи. Ми брали і проводили щотижнево, щоб побачити кожної дитини ж свої інтереси, комусь цікаво. Розважальна програма. Комусь цікаво щось більш наукове, комусь цікаво щось більш дослідницьке. Ну, намагалися враховувати інтереси різних дітей і різних людей. А який останній захід провели, зокрема? Пам'ятаєте? Останній літературний вечір. А що це було, де це проходило? І це були дітки молодшого віку, чи вже ви старших брали, запрошували? Це брали середню, 5 і 7 класи. Ще будемо проводити, тому що це дуже... Гарно вдалося. Не можу казати базу, це був не на відкритому повітрі захід. Це був по творчості наших українських письменників. Думаємо ще потім про криворізьких згадати вже їх вчити з творчістю. Але пройшло гарно. За вашими спостереженнями, як дітлахи все ж таки реагують, як змінюється їхня поведінка після от таких свят? Вони, я знаю, веселяться, вони спілкуються, знайомляться, деякі навіть друзів заводять серед криворіжців. Так, вони спілкуються, знайомляться і емоційно вони стають більш спокійнішими, тому що хтось стає більш спокійнішим, а хтось розкривається по-новому, тому що такі травмуючі події, вони на кожного впливають по-різному. Одна дитина навпаки стає закритою, інша дитина не може себе зупинити, вона емоційно реагує на все і їй важко. І ось така відстежується динаміка про те, що ці діти вже можуть щось планувати, вони вже можуть керувати трохи своїми емоціями. Тим паче ми залучаємо активно програму «Діти та війна», яка саме надає такі практичні засоби, практичні вправи для роботи з тими травмуючими подіями, які були.
Тобто, якщо дитина щось відчуває, тому що такі може відчувати щось сильні емоції, наприклад, при якомусь запаху, при якійсь фразі, якомусь звуку. І саме в цій програмі є такі практичні вправи, які діти собі занотовують, вони їх відпрацьовують, і коли, якщо щось трапиться, вона може надати собі першу допомогу, сама дитина вже. До речі, ці вправи працюють і з дорослими теж. А наприклад, які вправи? Ну, наприклад, людина, яка пережила травмуючі події, в неї можуть виникати такі інтрузивні спогади. Це спогади, які як флешбеки, вони вспливають в уяві, в пам'яті людини, і їй складно з ними справлятись. Ну, наприклад, моя така улюблена вправа – це екран, коли людина може уявити перед собою, наприклад, на стіні ось якийсь елемент цієї травмуючої події або взагалі цю подію, і як керувати нею, як на екрані телевізора, наприклад, спробувати, щоб вона рухалась або навпаки зупинилась, стала кольоровою або навпаки чорно-білою, а потім, наприклад, уявити, що вона зникає в тій же стіні, тобто, ну, ось керувати, щоб людина зрозуміла, доросла або дитина, що це спогад, і я можу цим керувати сама. А, зокрема, з якими дітками працюєте, з яких вони областей приїхали, точніше, з яких найчастіше до нас приїжджають і який це вік? Взагалі, усі області. Тобто, охоплюєте всіх? Навіть кримські діти є. Навіть на початку цих бойових дій є кримські діти. Дуже багато з Херсонської області, з нашої Дніпропетровської, Зеленодольський район, з Миколаївської, з Одеської навіть були декілька сімей. Запорізька. Запорізька. Тобто географія така обширна, можна сказати. З чим зараз працюєте? В яких напрямках? Я так розумію, робота триває. Що зараз охоплюєте взагалі? Ну, робота триває. Якщо казати, наприклад, про роботу психологів, то ми намагаємось допомогти людям віднайти ресурси. Дорослим і дітям. Тому що вважається, що є 6 таких основних сфер, в яких можна віднайти власні ресурси і на них спиратися. Це було розроблено ізраїльськими психологами. Це, наприклад, віра, це емоції, це когнітивна сфера, це соціальна сфера, це фізична активність і це думаю, що я всі 6 назвала. І, тобто, в кожній сфері людина може віднайти щось, що її підтримає. І іноді люди просто не розуміють, що, ну, коли з ними говориш про це, вони кажуть, так це так просто. Ну, вони знаходять це, якщо людина віднайшла, і вона може на це спиратися, коли їй стає важко. Тобто, ми намагаємось всі заходи тепер розробляти саме під ось ці сфери, для того, щоб людина змогла знайти себе. А з батьками діток працюєте, так, якось підтримуєте їх? Так. Взагалі, Сексаганський район діє, на щастя, як один живий організм. Тому різні відділи, усі відділи підключені до цього, відділ з молоді підключений. Навіть молодіжний виконком активно допомагає нам. Якби не молодіжний виконком, було б нам набагато важче. Громадська організація «Долоньки добра» допомагає дуже сильно. Також допомагають активно відділ спорту. Без нього також було б не так цікаво дітям. Кожен відділ працює як єдиний організм, і ми намагаємось урізноманітнювати заходи. Зараз вже діти не проживають на території наших закладів, проживають дорослі, тому ми робимо заходи для дорослих, потихеньку ще пристосовуємось до них, тому що потрібно знайти ключики нові до них. Також для дітей, які вже живуть у зйомних квартирах, домівках, також ми їх збираємо і проводимо заходи. Тобто раніше було трошки простіше, коли вони мешкали усі разом, а тепер трошки складніше, але це дуже цікаво, тому що якщо ти не бачив людину, дитину, наприклад, місяць, їй було незручно. Вона, наприклад, мешкала в нашому районі, зняла квартиру в центральному міському, наприклад. Ми її не бачили місяць, і вона потім приїздить на захід. Це таке щастя, це зустріч. І діти радіють, і ми радіємо, і це чудово вже. А що взагалі в планах? Ви хочете працювати далі з дітками, можливо, якось там віддалено, нехай вони там живуть десь в інших місцях, ну, якось підтримувати з ними зв'язок? Чи все ж таки дорослі, і тепер пріоритет саме доросла аудиторія така? У нас сім'я зараз пріоритет, адаптація сім'ї. Тобто ми не будемо розділяти, чи це бабуся, чи це дідусь, чи це мала дитина. Ми маємо усім наше
борг. Приділяти усім увагу. Ми не можемо залишити бабусі чи дідуся, яка страждає не менше тієї дитини, тому що вона бачила, можливо, діти війни, наприклад. Зараз живі, на щастя. Вони бачили, і наші вже стали дітьми війни. Це жах просто. І тобто ми від найменших до найстарших намагаємося приділяти усім увагу. Але, звичайно ж, дітям це більш цікаво. А як це буде проводитися робота з психологічної точки? Це будуть якісь там тренінги чи якась інша робота? Ну, це будуть проходитись тренінги у цих всіх напрямках, про які я розповідала, як з дорослими, так і з дітьми, тому що ми розуміємо, що дитина, вона живе в сім'ї, і перше, до кого вона звернеться за потреби, це її батьки, близькі люди. І якщо дорослі, вони не можуть самі з цим справитись, то вони не зможуть надати підтримку своїй власній дитині. Тому ми повинні працювати і з дорослими, і з дітьми. І на цьому вам дякую за нашу розмову, що завітали до нас та розказали про свої плани і, зокрема, що було зроблено до цього. Робота така велика була пророблена. Дякую вам. Навзаєм. Дякую. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побували Катерина Горенко, членкиня районного методичного об'єднання психологів району, та Марія Кулиненко, завідувачка сектору з охорони, з праці, безпеки, життєдіяльності та організаційно-господарських питань відділу освіти Сексаганської районної ради. Говорили про те, які заходи проводилися для діток з числа ВПО на території району, які заняття і, зокрема, що ще будуть робити, аби допомогти не лише малечі, а й сім'ям, які вимушені були покинути свою домівку через війну. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.